Спільно розвивати туристичний бізнес та підвищувати економічну спроможність краю. У Ворохті відбулася зустріч місцевих підприємців з представниками відділу туризму, зовнішніх зв'язків та інвестицій Ворохтянської селищної ради. Насправді, з перших днів створення нашої ворохтянської громади ми почали з того, що створили брендинг Ворохти, так само створили стратегію розвитку туризму і одною з ключових структур цієї стратегії було те, щоб об'єднати зусилля туристичного бізнесу і органу місцевого самоврядування в подальшому розвитку. Але цій нашій ідеї ще на той час помішала війна в Україні. І з зрозумілих причин цей весь рік ми займалися не туристичною радою, не розвитком туризму, а в першу чергу допомогою військовим, які дають нам змогу, власне, проводити такі заходи. Робота над брендом та стратегією туристичного розвитку Ворохти стартувала 2021 року. Розробляла її агенція туристичних ініціатив спільно з підприємцями та активними місцевими мешканцями. Довідні елементи бренду використовували на афішах та банерах під час святкових заходів у селищі. А гасло «Скочимо до Ворохти» набуло неабиякої популярності. Ми мали трішки паузи, як і вся країна в зв'язку з війною. І наші напрацювання в розвитку туристичному, розвитку брендингу, стратегічних питаннях відклалися і зупинилися. Зараз ми розуміємо, що потрібно відновлювати економіку, відновлювати місцеву нашу економіку, щоб наша громада і підприємці активно жили, активно працювали. У лютому серед підприємців Ворохти було проведено опитування. Його результати показали велику зацікавленість у тому, щоб поновити активне просування локального бренду. Отож, у Ворохті розпочався цикл навчальних заходів. Зокрема, тренінг про те, як розвивати туризм у маленькому містечку, провів Ігор Чава, керівник відділу координації розвитку туристичної інфраструктури в регіонах Державного агентства розвитку туризму України. Два роки тому ми з командою Агенції туристичних ініціатив працювали над розробкою брендингу та маркетингової стратегії громади Ворохта. Зараз бізнес активізовується, розумію, що незабаром нам потрібно буде також рухати і економічний фронт, і розвиватися, тому активізовують свої думки, бачення щодо розвитку туризму в громаді Ворохта. Надалі такі тренінги у ворохтянській громаді відбуватимуться двічі на місяць. Своїм досвідом ділитимуться провідні фахівці з туризму, маркетингу, підприємництва, інвестицій, залучення грантових коштів. Саме ця ініціатива почалася в нас з навчань, тобто безпосередньо навчань мотиваційних, навчань, які будуть нас рухати і гуртувати спільно до реалізації нашої брендингової стратегії Ворохти. Для того, щоб економічну спроможність громади піднімати вище за рахунок туризму, за рахунок розвитку і спільними діями з туристичним бізнесом громади покроково розвивати і збільшувати кількість відвідувачів нашої громади. Приємно насправді є те, що тут дуже притомний і соціально відповідальний бізнес, який готовий долучатися до змін, і тим самим показувати приклад, як можна з невеликих громад ставати успішними громадами, в тому числі туристичними і економічними. І цей приклад можна потім показувати іншим громадам в Україні і наслідувати їх і розвивати туризм в своєму місті. Також під час цієї зустрічі вирішили створити туристичну раду ворохтянської громади, яка визначатиме подальші кроки щодо промоції унікального карпатського селища.